Іван Павленко, «Від роду до роду», розділ перший, частина друга, крапка два, «Наше родовідне дерево», читає Наталія Бизова. Тепер продовжу родовід синами і дочками діда Григорія і баби Софії, тобто моїми дядьками і тітками, а також їхніми синами і дочками. Старшим сином у сім'ї був дядько Андрій, народження 1892 року. На фото мої дядьки і тітки по батьковій лінії. Стоять зліва направо Андрій, мій батько Іван, Петро, сидять Химка, Максим, Олексій і Оксеня. Фото 1939 року. Коли він підріс, батько послав його до Одеси вчитися на столяра. Це ще раз підтверджує, що там були якісь родичі по лінії прабабки Турчанки, дідової матері. На фото відкритка надіслана 13 жовтня 1910 року Андрієм, двоюрідному брату Івану, в Одесу. В Одесі дядько Андрій вчився і працював кілька років і повернувся додому, як згадувала моя мати, гарним, по-міському зодягненим парубком. Та почалася світова війна 1914-1918 років, і його забрали в армію, а потім послали на фронт. Багато йому випало фронтового лиха, але смерть, яка нещадно косила солдатську сірому, все ж обминула його. Коли спалахнула революція, дядько Андрій обирався членом солдатського комітету, бачив і слухав виступ Калініна. Полк складався переважно із українців і хилився до Центральної ради. Тоді на трибуну вискочив більшовик Калінін. Його спершу не слухали, свистали, кричали «Долой!». Тоді він опустився на коліна і став гаряче запевняти, що сам такий же селянин. І таки домігся уваги. А потім так заговорив, що після нього вже нікого не слухали, і частина полку пішла за більшовиками. Ось таку магічну силу мало більшовицьке слово, насичене ленінським декретом про землю. На жаль, цей декрет зіграв лише роль солодкого пряника, якого селянинові так і не вдалося розпуштувати як слід. Пізніше у руках Сталіна цей декрет став тією пасткою, в якій очутилися мільйони селян. Для них було приготовлено кріпосне право соціалістичного типу з тюрмами і таборами. У 1918 році дядько Андрій повернувся додому, оженився і почав хазяйнувати. За жінку узяв Уляну Троцяківну. Її батько Мигаль Федось по вуличному Троцак, чоловіком трохи дивацьким. Як розповідали старожили, любив випити, а потім поголосувати, розіграти на людях якусь комедію, про яку потім довго б говорило все село. Якось спало йому на думку, що скоро помре. Знаючи, що на похоронах і на поминках люди будуть пити по черці, а йому вже не доведеться, він вирішив справити по собі поминки ще за життя. Змайстрував на свій смак труну і запросив на поминальну тризну найближчих приятелів по оковитій. Ті зразу почули своїми червоними носами, чим пахне, і не змусили себе довго чекати. Війшли до господи, а там посеред хати стоїть домовина, а у ній, схрестивши на грудях руки, лежить з приреченим виглядом раб Божий Федось. Підвели вони його, посадовили за стіл і почали поминки. Почалися поминки, а коли пива меду не стало, пішли по хатах, і у кожній за помин душі раба Божого Федося пили по останній. Після тих поминок дід Троцак ще прожив років 8, а потім, віддавши Богові душу, почимчикував прямісінько у рай. Тепер він там, очевидно, дудлить горілку от пуза і закусує сало. Та ще й сміється, що ми, земні праведники, ніяк не докарабкаємося до тих сяючих вершин, за якими все буде по талонах або й нічого не буде. Дядько Андрій і тітка Уляна побудували собі хату біля самої царини і заклали невеликий сад. У ньому виросли кращі сорти яблунь, груш, слива, абрикосів і вишень. Там же стояла і пасіка. У хазяйстві вони завжди тримали багато гусей і качок, так як вигін і вода були поряд.
Дядько весь свій рік столярував у колгоспі. Був він на людях небагатослівний, більше слухав, що говорять інші, і лише зрідка міг щось додати від себе. Не знаю, як там було у сім'ї, але зі сторони здавалося, що усім заправляла всюди суща тітка Уляна. Була вона хазяйкою енергійною і пробивною. На жаль, їй трохи підірвала здоров'я, а може і вкоротила віку раптова біда, яка настигла її у 30-ті роки перед війною. Їдучи з колгоспної роботи, вона невдало зіскочила з кузова автомашини, зачепившись за бортовий крюк, і порвала бік у районі живота. Була також тітка Уляна прямолінійною, відвертою і говіркою. Якщо правда, то нікому не змовчить. Так і вріже прямо в очі, що вже був авторитетним дядько Петро. Як ото що скаже, то, мов, і переінакшувати не треба. А й він побоювався тітки Уляни. Помер дядько Андрій на 78-му році життя, майже до останнього дня, ходячи у колгоспну майстерню. А через 3 місяці не стало і тітки Уляни. Виростили вони 4 дітей – Наташу, Дуню, Івана і Костя. Старшою була Наташа, 1920 року народження. Ще до війни вона закінчила Лохвицьке педучилище і стала вчителькою початкових класів. У 1942 році вийшла заміж за шостака Івана Петровича. Після війни вони виїхали з Яшників на Волинь в село Мительно. Там Наташа працювала усе життя учителькою, а Іван Петрович обіймав посаду бухгалтера колгоспу. Я у ті роки теж учителював у сусідньому селі Личанах і частенько у них гостював. Бували і вони у нас. Якщо гостей було більше, то Іван Петрович брав у руки мандоліну, а я балалайку. І ми грали, а гості танцювали. У 1965 році Іван Петрович захворів і помер. Лишилась Наташа з 2 синами – Григорієм і Леонідом. Розкажу дещо про старшого Григорія, народження 1943 року. Запам'яталась мені така життєва ситуація. Одного разу на храмове свято прийшли усі дядьки і родичі з Димитчихи до дядька Андрія. Було це у 1946 році чи у 1947. У сім'ях тоді був такий порядок. Якщо у хаті гості чи просто чужі люди, то діти не повинні плутатися під ногами. Зимою їхнє місце на печі, а влітку – на дворі. Роздяглися ми, дядько Петро, глядь за грубу, а там Гриша причаївся. Йому тоді було 3 роки. В руках куряча ніжка і у роті м'ясо. Швидко жує, ковтає і дивиться насторожено. «Дай мені м'яса», – каже до нього дядько Петро, насупивши брови. «Це не м'ясо», – глухо відповідає Гриша і похапцем догризає те, що залишилося, а то, чого доброго, сердитий дід ще відбере. «А що ж то у тебе в руці?» – запитує дядько. «Кістка», – проказав упевнено малюк, показуючи оголену кістку і облизуючи губи. При останніх словах малого гості дружно зареготали, а дядько Петро, посміхаючись, додав: «От хитрий Шешенко!» Григорій добре вчився. Після закінчення середньої школи вирішив поступати не куди-небудь, а прямісінько у Московський університет. Воістину, як сказав мій свояк Іван Андрійович Романенко, сучасна молодь нижче, як на міністра, не погоджується. Він мав на увазі мого сина Володимира, який похвалився йому, що буде поступати у Вище інженерно-технічне училище авіації. А в ті роки велася з боку партійних органів сильна агітація, щоб випускники сільських шкіл залишалися у колгоспах або поступали у сільськогосподарські навчальні заклади. У Московський університет Григорій не пройшов, чого вже там не вистачило, не знаю, мабуть, номенклатурної ваги. Довелось йому пройти перш трудові університети, набувати трудового стажу, який давав право на льготи при вступі у вуз. Працював він деякий час на цегельні, де швидко зрозумів, що місити глину набагато важче, ніж мати справу з книжкою. Хоч додому повертався втомленим, усе ж знаходив час уже не на футбол, а на підручники. У той час я працював директором школи, учителів з вищою освітою не хватало, і я взяв його викладачем фізики і математики у 5-8 класах.
Два роки він учителював і одночасно поглиблював свої знання. А на третій рік поступив у Київський політехнічний інститут, після закінчення якого працював інженером, звільненим секретарем комітету комсомолу, а нині начальник цеху заводу «Київелектроприлад». Одружився Григорій з дочкою мого товариша юних років Солонухи Михайла Дмитровича Лідою, яка закінчила інститут іноземних мов. Ліда спершу не мала прописки у Києві, тому не могла влаштуватися на учительську роботу і стала працювати у конструкторському бюро того ж заводу, де був інженером її чоловік. Там працює і понині. У них є дві дочки – Оксана, студентка Інституту іноземних мов, і Ліля, учениця середньої школи. Живуть вони на Борщагівці по вулиці Тупікова. Менший Наташин син Леонід закінчив середню школу і курси шоферів, а потім армія. Служив у Німеччині, возив якогось генерала. Після військової служби залишився там же і працював шофером у радянському посольстві. Потім повернувся у Союз і возив першого секретаря ЦК ЛКСУ, а зараз водить туристичного автобуса по міжнародних трасах. Його дружина Віра працює у торгівлі. У них є дочка Юля, учениця 4 класу, відмінниця. Живуть вони на Троєщині по вулиці Бальзака. Другою дочкою дядька Андрія, тітки Уляни, була Дуня, народження 1922 року. Перед війною вона закінчила Лохвицьке медичне училище, але медсестрою так і не стала. Почалась війна і німецька окупація, а потім причепилася тривала хвороба, ревматизм чи туберкульоз кістки на нозі. Довго лікувалась. Куди тільки не возив її дядько Андрій, якось з великими труднощами дістав путівку на курорт в Одесу. Часи були післявоєнні, тяжкі і голодні. Повіз і туди. А коли повернувся, той каже, як подивився, скільки там гладких панів на пляжах валяється, то аж серце заболіло. Ми отак тяжко працюємо і голодуємо, а вони живуть, як у раю. Все ж Дуня вилікувалася, тільки нога майже не згиналася у коліні. Стала працювати обліковцем на молочно-товарній фермі, а потім продавцем у сільській крамниці. Вийшла заміж за Чепурка Михайла. Прожили вони у Корольковому хуторі років з 20, а коли Дуніни батьки померли, то переїхали у Яшники. Працювали обоє на фермі. Виростили вони двох синів і дочку. Старший син Микола закінчив професійне училище, працює електриком у Донбасі, а менший Віктор десь у Сибіру добуває нафту. А дочка Галя зосталася при батьках, закінчила середню школу і курси телефоністів, працює у Лохвицькому відділенні зв'язку. Є у Галі син Віталій. Серед синів дядька Андрія старшим був Іван, народження 1924 року. Під час окупації його забрали до Німеччини. Після війни він служив в армії. Демобілізувавшись, майже увесь час працював у колгоспі, причому останні років з 20 завідуючим фермою. Був він великим роботягою, за що неодноразово нагороджувався орденами і медалями. Його дружина Уляна Матвієнко була деякий час секретарем сільради, помічником бухгалтера колгоспу, а в останні роки – поваром у колгоспній їдальні. Поставили вони добрячу хату на предковічному Шишенківському дворищі біля Бондарівщини і добре жили. Та Іван у 1987 році передчасно помер. Звалив його рак легень. Їхня єдина дочка Галя закінчила інститут і працює технологом на спиртзаводі. Має дочку шкільного віку Люду. Другим сином дядька Андрія був Кость, народження 1927 року. Чорнявий, стрункий, красивий. Деякий час він працював на шахтах Донбасу, а потім шофером у Кременчусі. Там своєю дружиною Зоєю побудував хату. Пішли рано з життя їхні два сини. Третій Віктор працює у Миколаєві на заводі. Другим сином діда Григорія і баби Софії був дядько Петро, народження 1894 року. У молоді роки він був у науці у Лохвицького кравця. Навчився гарно шити чоловічий і жіночий одяг. Особливо красивими виходили у нього дівочі корсетки. Коли почалася Перша світова війна, його взяли в армію, а через деякий час відправили на фронт. Він служив у піхоті, брав участь у боях, зокрема у Брусилівському прориві, а потім попав у полон. Працював там на бойні і жив непогано.
Після революції повернувся додому і більше ні в білих, ні в червоних не служив. Одружився з Кисилевою Палашкою і жили вони спершу у хаті діда Євдокима, а згодом поруч поставили свою. Дядько Петро обробляв землю і потроху кравцював. Але у 30-ті роки почалась колективізація, і він поступив у колгосп. Шити одяг перестав, бо вийшли нові сталінські закони, за якими райфінвідділ міг оштрафувати і оподаткувати приватних кравців, чоботарів, бондарів таким податком, що й без штанів зостанешся. Був дядько Петро чи не найкращим пасічником у селі. Завжди у його садочку стояло не менше 20 вуликів. Більше тримати розумна держава не дозволяла. Багато років доглядав він і колгоспну пасіку. Крім того, був ще й чудовим рибалкою, мав різні снасті, знав, де треба ловити, коли і як ловити. У роки сталінського лихоліття мед і риба у якійсь мірі рятували його сім'ю від голоду. Усі дядьки, а також і ми, їхні діти, любили гостювати у дядька Петра, бо там обов'язково буде жарена риба і мед. На свято Петра і Павла, яке було його днем народження, він кликав нас до себе і вгощав свіжим медом. Любило до нього заглядати на рибу і мед також сільське та районне начальство. І дядько гощав різних начальників, щоб вони не були дуже прискіпливими до його рибальства. Треба було, як кажуть, ставити свічку і Богові, і чортові. Інакше не проживеш. Треба сказати, що дядько Петро вважався найбільш авторитетним серед братів, їхнім визнаним лідером, а його хата була згуртовуючим центром нашого Шешенківського, у душі якого завжди жевріло козацьке минуле. До війни я у дядька Петра бував рідко, може 3-4 рази на рік, і то, коли з дому за чимось пошлють. Та й жили ми по різних кутках, батьки наші спілкувалися частіше, а ми, голоштанні, сиділи в ті голодні роки дома, а коли підросли, то розлетілися вчитися, хто у Лохвицю, а хто у Полтаву. Моє зближення з дядьком Петром почалося вже після війни. Можливо, спочатку воно було обумовлено тим, що мій батько, єдиний з братів, загинув на фронті. А пізніше в наших душах зародилося щось взаємопритягальне. Він з болем і гнівом говорив під чаркою про московське ярмо. Добре знав не з книг, а з уст батьків і дідів обездолену і покривджену українську історію. Його дорогими гостями були такі українофіли, як старий учитель грець Семен Іванович, як чоловік двоюрідної сестри Оришки з Димичих і Бойко Василь Минович, який відбув 10 років сталінських таборів, а також якийсь Пащенко з Лохвиці, батько якого був членом Центральної ради у 1917-1918 роках. Мені випадково пощастило кілька разів бути у їхньому товаристві. То були люди мудрі, збагачені життєвим досвідом і шановані всіма, хто їх близько знав. При мені вони говорили про наболіле стримано, хоч дядько і зауважував, що я хлопець свій. Я у свою чергу до того теж уже скуштував гіркої отрути із сталінської чаші, воював тяжко пораненим, попав у полон, відмучився там і біля 3 років і ледь живим повернувся додому. І бути б мені після гітлерівських таборів ще й у сталінських, та врятувала фронтова інвалідність. Одначе й таким я був віднесений до ненадійних елементів. Мені не давали ніякої роботи, крім рядової колгоспної. Почуття без вини винуватості, коли за твою пролиту кров і перенесені муки кидають у тебе камінь, пригнічувало і обурювало мене, виробляло відповідну душевну протидію. А від природи я був допитливим і життєво активним. До того ж, коли роки війни і полону були для мене хоч і трагічними, та одночасно і великою школою життя. В таких умовах потягнувся я до витоків тяжкої долі українського народу як у лоні Російської імперії, так і сталінської диктатури. У 1946 році до моїх рук випадково попала історія України Михайла Грушевського. Я побачив її у Галівця Михайла Григоровича Клунакового і попросив почитати. Вона мене всього буквально перепахала. Це була справжня, а не сфальсифікована Москвою історія України-Руси з найдавніших часів і до 1918 року.
зачитання такої книжки могло бути тільки одне – тюрма. Але я прочитав її з великим інтересом. Те, що писалося у цій книжці, співпадало з розповідями дядька Петра. Ось таким шляхом йшло наше зближення. Ми інколи довго розмовляли у нас за столом, і я помічав, як він був приємно вражений моїми знаннями з історії України. Від нього я найбільше дізнався про минуле нашого села і про наш родовід. Ми разом ходили на храм у Димитчиху. До того ж я добре співав і багато знав давніх пісень. Відзначаючи храм чи коляди, дядьки разом ходили від хати до хати і брали мене з собою замість батька. Випивали по чарці другій, а потім зверталися до мене: «Ну, Іване, починай!» І я заспівував: «Кидай, Петре, жінку, а я чоловіка, та й поїдем на Вкраїну, де весело жити». Дядьки і наші димичанські родичі дружно підхоплювали особливими голосами. Вони не відзначалися, але співали натхненно, з душею. Виконували пісень козацьких і побутових: «Ой, гук, мати, гук, ой, на горі та жінці, їхав козак на війноньку, ой, горе тій чайці, заболіли сніги, забіліли білі, що в Києві на риночку. Розпрягайте, хлопці, коней, як устану в понеділок». Деякі пісні на прохання дядька Петра співав я сам. Це «Стоїть явір над водою, пливе човник без весельця. Я бачив, як вітер березу зломив, гуде вітер вельми в полі». Слухаючи, він вельми розчулювався і ховав під кошлатими бровами зволожені очі. А коли одного разу ми з Лохвицьким Пащенком, у якого був чудовий баритон, заспівали пісню «А вже років 200, як козак у неволі», дядько Петро не витримав і заплакав. Приводжу цю пісню повністю. Її текст, написаний поетом Анатолієм Свидницьким напередодні 200-річчя приєднання України до Росії. Він тоді вчителював у Лубна, а музику написав композитор Нижанківський. «А вже років 200, як козак у неволі, понад Дніпром ходить, викликає долю. Гей, гей, вийди, доле, із води, визволь мене, серденько, із біди. Не вийду, козаче, не вийду, соколе, бо й сам добре знаєш, як тяжко в неволі. Гей, гей, у неволі, у ярмі, під московським караулом у тюрмі. Ой, пане Богдане, нерозумний сину, занепасти в Польщу ще й нашу Вкраїну. Гей, гей, занапастив, зруйнував, бо в голові розуму мало мав». Пісня звучить сильно і страшно, як гімн, як клятва, як невмирущий козацький дух, поневолений, але не скорений. Я можу зробити з цього лише один висновок. Якими б способами не нав'язували інтернаціоналізм русифікаторського гатунку, скільки б йому в жертву не було ще кинуто розстріляних і замучених людей, почуття національної гідності в українському народі буде жити вічно, бо воно невмируще. Помер дядько на 77-му році життя. Залишилися дві дочки – Маруся і Галя, а також син Анатолій. Дівчата були гарні, виняткової доброти і сердечності, привітні та говірки. Були між ними і відмінності. Маруся русява, більше схожа на батька, схильна до розсудливості у розмові, а Галя чорнява і гарна, як намальована, брови шнурочками і більш емоційна та весела. Маруся перед війною закінчила педучилище, але повчителювати не встигла, так як у село прийшли німці. Їй тоді якраз виповнилося 19 років. Пізніше вчителювала понад 30 років на Львівщині, а після виходу на пенсію повернулася у село і купила хату. Галя закінчила перед війною медичне училище, але по спеціальності не працювала, так як почалася німецька окупація, а після неї у своєму селі не було місця. У 1946 році вийшла заміж за сільського фельдшера, який згодом влаштував її санітаркою при медпункті. Були вони для мене, мабуть, найближчими родичами за весь час мого проживання у Яшниках. Жили вони дружно і гарно, у достатку і злагоді. На 57-му році життя Галю настигла тяжка хвороба – рак, і її не стало.
син дядька Петра Анатолій, народження 1942 року, продовжує наш родовід у Кременчуці. Туди він разом виїхав з дружиною Катериною у 70-ті роки. Анатолій працює електрозварником, а Катя – бухгалтером. Живуть добре. Анатолій не п'є і не курить, має власну автомашину. Є у них дві дочки – Зоя і Тамара. Зоя навчається у педінституті, а Тамара – у середній школі. Третім сином діда Григорія і баби Софії був мій батько – Павленко Іван Григорович. Народження 1895 року. Про нього я розповім далі.